2 мая року 2014. Богужал, не можемо повідати зараз добрий вечір, бо то буде відео по початку війни на Україні. А тим, що велика частина або обровська частина чехословаків з домашніх медіа не має не меншу шансу похопити, що там власне діє, аж на тих, що владають руштину, а веде насть здоров'я в руштині, так що будемо снажити виповнити тут акутну інформаційну потребу. Як ви бачите, сам си дав георгіївську стужку на знак ніже солідарити, співучасті на запасі о том, аби велике слованське народи, де-факто часті єдного великого слованського народу, руського, українського, не болі поштвати один проти другому в Обчанській війні. Тіто стужки маємо, я вірю, що вела людей на наших акціях буде хотіти тіто стужки дати на себе, як знак того, що не су охотні на то, іба приглядати на то, що се діє. Зараз к подстаті удалості. При чому се то діє? Лебо Сполучені Штати са снажа за кожну ціну, а ціна не робить їм проблем, лебо вони її не платять. Вони за то давають пенязі, які самі виробляють, так що їм то вяцмені ніч не стоїть, розпутати війну між Руском а Україною, яка, як би була розпутана з дворазним, ма великі шанси прирасти до війни між Європою а Руском, що є реальною захраною Сполучених Штатів в тій ситуації, до якої самі себе поставили. Тото є головна підстава удалості приятеля. Іде о то, що є то покус о виволаванні нової великої війни, яка має почати, як так звана Обчанська війна на Україні. Зараз конкретних ситуацій на Україні. Та хунта, яка се находиться при моці з дворазним, що су то люди, які там довго не будуть, то су люди на єдно поужиття. Зараз є ведена обровським тимом американських відборників, які сидять всаді, ціле по сході СБУ, Служби безпечності України, є обсадене стовками американських достойників, які рядять ці удалості. Конкретно зараз операцію в Слов'янській ряді на Ливайченко екзистує ціла література о том, що це елітний агент американської розвідки CIA. Так що, що хочу досягнути політично? За кожну ціну привезти вовби, або на Україні 25 мая, або хапу, що Юго-Восток, тих, хто волів, це не зучасні, а тим падом, тіто вовби не будуть мати скоро жодну легітиміту. Прето хочу воєнськи потлачити юго-вихід, а де-факто зараз в тіто минути од рана іде дальша, уж не пам'ятам си колката, фаза воєнської операції в Слов'янське. Тото місто Слов'янськ се запише до діїн, можна нічого, як Сталінград свого часу. Си мислим, що ви будете мати можливість спомінути на то, що сам зараз повідав. Але зараз, що се там діє? Америцька, скоро сам повідав, Америцька, або своїм способом є. Українська армада се снажи потлачить так зване народне ополчення, народне дружини, як дословно то спусим приложити, в Слов'янське, місто є обключене воїнською технікою, а од рано се почало бомбардування, ракетове обстрілювання з вертульників, а можна і з іншої воїнської техніки. Аки далі, що то власне знамена? Зараз не вємо поведати знамената іба єдно. Се вратим к тому Наливайченкові, який особно ряді туту операцію. Є то далі покус о то, аби воїнськи потлачити тото де-факто народне повстання на його виході, в його серці, в місті Слов'янськ.
Ако тенту покуса може виві, ако са вивія, повецьме. Са вивія также армада українська, вечіно, то су так зване бронетанкові війська, то су оборнене возідла, танки, артилерія. Вобед са не гарне бойовать, тим вядже вече частей армади похадзе з тих істей істей часті України. Ми можемо видіти відео, ако обивательство цивілне робі таке живе штіти, са снажі, ай сам ударі заставіть посун тихто войск. Хто є схопний бойовать моментальне, то су так звана народна гарда, яка є сформована валмі нарихло з представителів правого сектора, так званих, говорим, бандеровці, є поменована ако народна гарда, а суто рихло квасені бойовниці, які, в подстаті, ані професіональні вояці не су, а су найвяц поужительне, аби бойовали з безбранним обивательством, але того су схопні на розділ від армади. Увидимо, чи армада є схопна, то є теж потаска, главна потаска тих, хто минут, а годин. Также та стратегія українського велення, яке де-факто в тій хвилі є американське, є ясно таке, що найперше са посуну танки, оборонені возідла, тіто витлача, акоже обсадять ніякий так званий блокпост, потім там наступять тіто бандеровці, а ті починають вже реально стріляти. Ай до обивательства, ай до обранців, Славянська. Є цілком логічна отазка, при чому то не веде обсадити, а не може обсадити. До посял, кіть там є зруба 15 тисяч за скупіння, а опроти ним стоїте ополченці, стоїте те народні дружини. Ну, на то су дві відповіді. Велика част тих ополченців су бивали вояці. Сообчане України, або обровська част, та далша відповідь давати до істої міри, правдоподобне за правду, а й тим западним зроєм інформації, що цілком можна, що там по собі неофіціальні, а й руське спеціальні єднотки на спосіб спецназа, су різних другів, в'яц назвов, в руску са зауживав назву «вежливі люди», що є такі іронічні здворілі люди, які де-факто са запричинили о рихле, а безкрвне освободення Криму. Також я то не меню ані потвердити, ані попреть, то що є непопирательне, що на опачній стороні воюють стовки мінімальні жолднерів, з сукромних армад Blackwater and Greenstone, то су високоплатені забіяці, які су уж там давно притомні, а які уж ай мають обіті, а досить правдоподобно, що ті обіті будуть перед камерами за хвилу. Також є там своїм способом іста війна спецназов, в якій, самозрійме, що ті русські спецнази всіх другів, не можу мати акоже конкуренцію на українській стороні, лебо іба спецназ ГРУ боює, не притержуйте на Кавказі, в Осецьку, просто боює стале, то су сильне боюються організації, так би сам повідав. Ну, а досить правдоподобне, що їх підпора є одна з причин, причо Славян до посел не обсадили. Але поужитим воїнської техніки проти цивільному обивательству, що Путін поменував ако злочин, що подля мене є злочином подля акеоколовек закону, може са отворити реальна війна. Днес маємо гласення о том, що були зустрілені два або три вартовники. Су обіті одрано на різних странах, а як там буде поужити нечо, що се назива установка залпового огня ГРАД, що су, не є мені, як по-словенськи, то є реактивний, нечо, як Катюша, але овела-овела горше.
Ten jeden za minutu to môže zničiť totálne, akože vypaliť až na 2 metre do zemi, do hĺbky, vypaliť celú dedinu. Jedna takáto zbraň, hej, ak to bude použité proti civilnému obyvateľstvu, to otvorí fázu ozajstnej vojny. Perspektívy neviem vyhodnotiť v tejto chvíli, síce to sledujem online, si myslím, že nikto nevie to vyhodnotiť. Závisí od toho, v podstate závisí od správania sa ukrajinskej armády regulárne. Si myslím, že je to jasné a treba počkať. Treba počkať, či táto armáda naozaj sa zapojí. Ak sa zapojí ukrajinská armáda, Rusko nebude mať na výber a bude musieť brániť životy ľudí, ktorí žijú na juhovýchode. To je ten najhorší scenár, ktorému Spojené štáty zo všetkých síl tlačia svoju babkovú chuntu, tlačia Európu, ktorá vyhlasila celkom zaujímavé, že treba nechať monopolu na násilie, to je čerstvé vyhlásenie, hej, v rukách štátu na Ukrajine. A kým tam bol Janukovič na čele štátu, nikto mu nedával monopolu na násilie, mu kričali, že on nesmie to násilie použiť. Takže teraz ešte pár vet k tomu, čo vlastne to obnáša v tej najbližšej perspektíve. Ja nechcem veriť, poviem to úprimne, že dojde k reálnej vojne medzi ukrajinskou armádou a ruskou. Ani iba kvôli nepomeru síl. Kvôli tomu, že je to jeden národ, zdôrazním. To bola ešte nedávno jedna armáda. Nechce sa mi tomu veriť. Ale ak toto bude nejakým spôsobom sa vyvíjať podľa najhoršieho scenáru, tak tie následky budú dosť očividné. Rusko bude musieť nasadiť svoju armádu a v tomto prípade neviem, či to bude vojna, ale to bude radikálna zmena politickej situácie vo svete, lebo ak ruská armáda bude nasadená, tak celkom pravdepodobne nezastaví sa ani v Kyjeve. Toto je ten makro scenár, hej, ktorý prichádza do úvahy. Ale viac pravdepodobne je niečo iné, že sa nepodarí vojensky to potlačiť, že bude pomaly tec krv a že to vyvolá masívne povstanie, naozaj masové povstanie juhovýchodu, kde žije 10 miliónov ľudí a že toto povstanie, samozrejme, že pre podporie Ruska, oslobodí juhovýchod od banderovcov a tým pádom časť tej Ukrajiny, ona už sa menuje Donetská republika a tak ďalej, hlavne vlastným pričinením, zdôrazním. V tom je ten dôraz, hej, že to je jedna vec, keď to oslobodí ruská armáda, čo by malo s tým akože pracovať na niekoľko hodín. Hej. Ale zdôrazním, to by znamenalo potenciálny globálny konflikt, takže preto to odpovedem na otázky našich divákov a čitateľov, že prečo Putin hneď nepošle vojska? No už preto, že chce sa vyhnúť masívnemu krviprelivaniu, chce sa vyhnúť tomu, aby Rusi a Ukrajinci naozaj medzi sebou bojovali, preto neposiela vojska. Takže najpravdepodobnejší scenár teraz momentálne, teraz máme 18 hodín, áno, no 17.30, je taký, že to použitie vojenskej armády ukrajinskej proti Slaviansku, proti juhovýchodu, ak bude naďalej sa vyvíjať, tak bude výbuch, bude masové povstanie, do ktorého sa zapojú banici a tak ďalej. A ten vývoj bude mať predsa len vnútroukrajinský charakter, čo politicky asi je najviac únosné. Na záver chcem povedať, ja neviem, ako na to reagujú, naozaj neviem priateľa v slovenskej politice, lebo nečítam slovenskú tlač a sa venujem teraz naplno kampane Dobrej sily.
Але трошку видим, как реагируют чешки, а мусим виздвигнуть. Би сам поведал ту смыслополнейшую, а опатрнейшую реакцию чешских политиков разных, которые аспонь отварают отаску, а что то власне, то, что сам пописал, они то так не ведят себе представить, что то власне при чешку знамена, что будет робить чешка в этой ситуации. А я хочу вызвать словенских политиков, которые будут позирать тенто клип, коллеговья, се заобирайте тим, чи, чо є екзистенчне при тенто народ, не ніякими булбостями. Розмішляйте, говорте, отварайте туто тему, лебо в припаді горшого сценара словенство мусі аспонь веді, чо се діє около, а ніхто, окрім вас, політиков, туто не має ні жодну шансу туто ведеть, лебо словенські медіа се поділаю на войновой пропаганде в проспект Соединенных Штатов, которая смерует к тому, аби запалить дом суседов, как написал наш, один из наших читателей, а визива словенский народ, аби он клескал к тому, а танчил. Я и сме запалили дом суседов, как пекне и не хшицы с горя заживо. А, также, то-то, си мислим, же ма быть терас увагу словенских политиков аксу, це заобирать тим, що чака Словенську в припаді тих, хто сценарів. Ані один з тих сценарів не є добрий, ані приязнивий.